що, друзі, ось справа черга, всі порядні стоять в черзі, хочуть повернути направо. Це черга порядних, всі виїжджають, стоять в черзі, а є черга непорядних. Зараз спробую їздити по ній. Нема порушників. Немає порушників, це добре. О. О, порушник, нормально. Нормально. Давай, пішов вон, вон виїзд, вон виїзд. Ти що, добойоб? Тут зустрічка, тут в'їзд, вон виїзд. Всі порядні люди стоять в черзі, а ви вирішили об'їхати. Ви вирішили об'їхати. Ти мене услышав? Я тобі просто совет такий. Понял? Ти за собою сиди, куди ти їдеш? Я їду по правилам, у мене в'їзд на парковку. А ви їдете не по правилам. Ви не по правилам, ви порушуєте. Тебя їбет, як я їду. Да. Єдь, ти їдь по правилам. Нормально їздить, не порушуйте так, правила. Так от ти їдь. Я їду ти, правильно. Чесно, говорися, я ви на зустрічі стоїте. Багато порушників. Ще один. Нормально. О, ще чергу впорця. Чергові порушники. Як їх багато сьогодні. О, чергові. Порушники. О, як багато у нас порушників, багато як у нас. Порушників у нас як багато. Як у нас багато порушників. Добрий день. Добрий день, да, я тебе люблю. Дякую, що пропустили. Все, я добрий.
своїй лінії, щоб ви бачили все. Бачите, да? Бачите, я їду по своїй лінії.